4 червня новообраний президент Володимир Зеленський анонсував, до переговорів у Мінську його команда підготувала дуже конкретні пропозиції та нові рішення. А ще повернула до тристоронньої контактної групи Леоніда Кучму. Ніхто територією, суверенітетом України торгувати не збирається. Утім, уже наступного дня у Мінську Кучма зробив дві резонансні заяви, через які його та Зеленського звинуватили у підіграванні російській стороні та підготовці України до капітуляції. Одна із них – про зняття економічної блокади Донбасу. Про те, що Кучма це сказав, стало відомо зі слів посередника на переговорах від ОБСЄ посла Мартіна Сайдіка. Це було дійсно так, і це було підтримано представниками ОРДЛО і ОРЛО. І це питання буде на розгляді економічної підгрупи наступного разу. У Кучми не заперечують, заява була. Кажуть, це позиція президента Зеленського, котрий вважає блокаду проблемою, яку треба вирішувати. Тим часом на ресурсах угрупувань ДНР та ЛНР повідомляють, саме їхні представники запропонували українській стороні почати прямий діалог щодо зняття блокади. У цьому питанні Донецьк та Луганськ запропонували конкретні ініціативи. Пояснює вже представник Росії у Мінську Борис Гризлов. За його словами, економічній підгрупі наразі доручили обговорити відновлення економічних зв'язків у випадку ухвалення Києвом відповідного рішення. Спецпредставник ОБСЄ на переговорах Мартін Сайдік вважає, зняття економічної блокади Донбасу могло б стати великим проривом. А от в Україні перспективу такого сценарію різко розкритикували, зокрема, екс-президент Петро Порошенко. Виходить, українська сторона стає на коліна. Що далі? Репарації з бюджету України на користь агресора. Автономія з правом вето на суверенні рішення держави. Він наголошує, на зняття блокади варто йти лише за двох умов. Одна з них – повернення підтримуваними Росією бойовиками захоплених державних і приватних підприємств їхнім українським власникам. У протилежному випадку торгівля з окупованими територіями буде криміналом, адже означатиме фінансування тероризму, пояснює генпрокурор Юрій Луценко. Ідея зняти економічну блокаду означає легалізацію виплати податків терористичним утворенням і перекладання соціальних та комунальних видатків псевдореспублік на український бюджет. Друга обов'язкова вимога – повне припинення вогню. Власне, це питання так само 5 червня підіймалось у Мінську. Але, як і у випадку з блокадою, теж наштовхнулось на критику. Причина – ось ці слова. Вплоть до того, що не стріляти, як кажуть, відповідь, повинно записано бути. У відповідь на пропозицію Кучми спікер українського парламенту Андрій Парубій наголосив. Ми 5 років ведемо національну визвольну боротьбу. І ми хочемо повідомити, що заборона стріляти у відповідь – це шлях не до миру, це шлях до капітуляції. Наразі Збройні сили України знаходяться на Донбасі у режимі тиші, але мають право відкривати вогонь у відповідь без дозволу штабу, якщо проросійські бойовики атакують їх вогнем. Усі попередні перемир'я, про які домовлялися на засіданнях тристоронньої контактної групи в Мінську, порушувалися практично відразу. При цьому сторони заперечують свою вину в цих порушеннях і звинувачують противників у провокаціях. Нині, за словами Кучми, сторони мають домовитись не лише про час початку режиму тиші, а й про механізми його запровадження. Наступне засідання контактної групи в Мінську заплановане на 19 червня. А поки президент Володимир Зеленський закликав ЄС посилити санкційний тиск на Росію.